Всем привет, ребятки. Кстати, о выпитом вине. Вроде мы были пьяни. Две бутылки вина. Я написала, что мы напились и стали чудить. Нет, не стали чудить. Вот, смотри, вот одна бутылка Коля. Запечатанная вина. То, что Коля вчера притарабанил. И вчера Коля налил 3 стакана. Один он выпил. И мы с Юлей вообще, я пригубил. И все, вот они стоят, эти 2 стакана. Это о выпитом вине. Так, просто навскидку. Я сегодня ходил, кошечку у меня выслала, я потом ставлю видео, мне выслала Аня Архипова, которая, помните, котика, она отвезла, сняла видео, и она сняла видео, как она его нашла, такая умничка, говорит, выстави, пожалуйста, это видео, я выставлю обязательно, с большим удовольствием, что вот мы вчера с Юлей смотрели фильм «Список Шиндлера», и мне очень запомнилась одна фраза в конце, что «Спасущий одну жизнь спасет человечество». И вот такие вот, Аня Архипова, молодец, низкий поклон за то, что она не прошла мимо животного. И вот как-то мне это... Правда, да, Игорь? Потом да. Фраза фильм, такая. Фильм список Шиндлера я много слышал и что-то ни разу не видел. Вот. И такая фраза, что спасущий человек одну жизнь спасет человечество. Она отвезла это, там тоже сняла и оттуда там еще пришлют видео. Но оно вертикально снято, но не страшно. Ничего страшного, что будет не такая съемка, не горизонтальная, а вертикальная. Я там ставлю видео, покажу это. Все это действие, как происходило. А я сейчас ходил на почту, забрал посылку. Из Бельгии пришла посылка. И Юля приехала. Фу. У меня зайчиков Томаса что-то вчера нащупал. Какую-то гульку тут на подбородке, вот на нижней стороне. И уже шарики. Думаю, блин, может у метастазина. Черти шо, уже переживаю. Оно сегодня у него прорвало, это видно, как угорь был. И вот тут у него кровушка, видите, сбоку, вот. Вот тут, вот здесь вот. Вот. Была такая шишка, ему так болело зайчику. Но оно прорвало, там просто был, как прыщик на губке, зайчик мне левый. Да, красавчик, да. Да, я сегодня так оделся на почту красиво. Футболку. Видите, мокрая на пузе, это шорты тоже Алекса. Вот это? Ну да, хорошие шорты. А пиджак покажи. Пиджак вот там, Юля, в гардеробную зайди, в чехле, чехол, и там чехли висит вещь. Чего? Открывай чехол, открывай. Да. Сними его. Вот вынеси сюда. Сегодня такой наряд. А? Сегодня такой наряд, легкий. Так жара какая на улице. Кстати, спросили, что вы Самвелу не поверили, что у него болит. Самвел-то поверил, что у Юли голова болит. Почему? Самвел, я верила, что у тебя болит. Ну то Коля. Ну то я так как бы. А ну померяй. Ну держи, покажи мне тогда. Не, печат он классный. Только не знаю, как его носить. Понимаешь? О, хорошо. Ну а сзади вот это. Говорят, что это модно. Что так оттопырено или как? Ну, да как-то, ну, может, если выровнять спину. Ну, если... ровненько спину. Вот, если ровно найти, такого нету, да? Нет. Нормально. А плечи. Вот, а если вот наклонюсь, то вот это, да? Или вот так, да? Да нормально, Самвел, нет. А плечи что? Не, хорошо тебе. Небольшие? Нет. Очень хороший пиджак под брючки. Его говорят, можно подкатывать вот это. Типа вот так как-то. На 3/4. Да, да. Повыше только до локтя. До локтя, да, прям? Угу. Очень стильный пиджак, красивый. Расцветка хорошая. Вот так, да? Угу. И тебе по размеру. Да? Да, вот так хорошо. А ну, если я похудею? Еще буду лучше. Еще буду лучше. Ну, вот это мне как-то вот это странно, понимаешь? Как... Ну, это такой фасон, Самвел. Это такой покрой. Ну, ты привык, что... Мы привыкли, пиджаки должны прилегать четко. А если его зашить вот сзади ровно? Да нет. Оно так не будет уже? Нет, если оно зашить. Не будет так смотреться. Нет, нет. Да? Нет. Не надо. Так хорошо тебе, да. Под брюки и под нейлоновые туфли хорошо будет. Там меня видно нормально? Да. Только голова. А что, я плохо снимаю? Нет, куда знаю, что снимаешь. Только голова. Ну, красиво, да? Красиво. Мне нравится.
Вот нейлоны лофты сюда подойдут. А ну спусти рукава. Нет, спустить рукава нет. Ничего. Мне кажется, так классно. Ну да, только не под шорты. Да? Не, ну не под шорты, под брюки. Хорошо тебе очень. Самое. Это мусор вынести. Это маманя. Мухи сам дал. Иду, сам. А ты что, наверное? Мама, скорее по муху летать. Давай, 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 давай. Томас. Иди, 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 я сейчас зайду. А что ты идешь? Что? А что ты идешь? Я пиджак видел. А вот так на тебе юбки, а мне звонят, кажут, там такая красивая, каже, скажи Юле, хай подарок Елене. Я кажу, если Юля будет носить, я никого ничего не буду. Нет, там мне все по размеру подошло. Ну да, я бачила, что та, вот тут другого я бачила. Другого, это подростковое, кажут, куда Юля, это подростковое. Ну ты ж взрослая девочка. Там не было подростковое. Ну вони називають на оцю розову. Ну обычная юбка, по размеру. Да, я бачу, что тут. Розового цвета, что она подростковая. Одну ту білу бачила, розову я не бачила. Це вже хто бачив, каже. Ой, мама, мама, хвате. Я кажу, зачем оно надо? А то не мені, Юлі, на що воно мені надо? Чи то мене барахлами? Чи там у Мілені? Так, а зачем? Я хочу повесить вещи. Поближе, здрасте. У меня есть привет, моя Господи. Дорогая. Все нормально. Поцелуй Иуды. Вас вчера не хватает. Такая жара. Да, сами вы теряете. Господи, Юля, ты че первый день живешь. Пішли, с медициной связана. И неужели нельзя, что на солнце так нельзя пектися? Один валяется, одна валялась, тоді Самвел валявся, заболіли. Надо, щоб ти сейчас валялась, лежала. Ну, Юля лежала тут, ну плохо було. Я подивилась по тому, здравствуйте. А тоді Коля її давлення міряв. Ну було ж так, отам підходив на ту сторону. Самвела бігали з прицом, хотіли колоть, він не дав. Це я вдома подивилася, вже коли, вже сьогодні. Все дивишся на свою голову, телефон купив на свою голову. Що попаду, то й дивлюсь, дітка. Я не все дивлюсь. А, ти туди заносиш? Я кіно вчора дивилась, хороше, сьогодні буде останній сезон. Довго, почти до двох часов чи до трьох. Діабетичка. Знаєш, яке кіно? Цвіт черемухи. Я тільки думаю, як співають, всюду буйно квітне черемчина. Учора тільки знала, що черемшина по-українськи, а руська черемуха. Представляю, а я думаю, пісня всюди буйно квітне. Ну черемуха, звісно, черемшина. Черемшина, я не знала, що це. А що ти думала це? Ну чорті, черемшина теж якась. Ну черемуха, черемшина, черемуха. Ну черемуха, тоді черемшина та черемшина. Чорті що, як ото не переводиться, як. Два. Смерека. Да, як смерека, думаю, мабуть, щось таке не переводиться, не переводне. Що ви там, що там є? Що ви сюди не йдете, що там? Де ви казали кіно? Де кіно ви дивились? Кіно ми дивились, уже подивилися вчора. Ельгії, говорю. Ельгії, так вона, а чого ти не відкриваєш? А що, зараз треба відкрити? Відкриваю, я подивлюсь. Ну, Юля ж прийшла в гості. А, як гавкали, я в шокі. Як на тебе сказали, ти психонув в роліку, кажу, саме правильно каже. Каже, зачем ти відкрив посилку? Це не тобі. Каже, слухай, та я сиджу, дивлюсь і кажу, правильно синок каже. Це не тобі, Юлі. А що, каже, ви на мене шлете? От висилайте по адресату, Юлі, шліть Юлю. Хай іде, получає, тягне, притягнув на п'ятий етаж, не має права відкрити. Мама трогала, та що я взяла? Юля не з такого тіста зроблена, як я. Що мої руки? Я навіть не все подивилася. Хай Бог мило, то кажи, хай кажуть, хай чи пиши. Як не хватає, я навіть все не подивилася. Скажи, пожалуйста, чесно, у цьому коробку ще якась була сумка. Правильно? Ти кажеш, мама, це теж Юлія. Кажу, ну не треба. А тоді вдома дивлюсь по роліку, там брюки, там все друге. Ну що там такого, що мати потрогала? Це що, з Великобританії, з королєвої вещі? Нельзя трогати? Ні, королєв... Ми королі нам висилали. От, я Юлі. А що неправда, я кажу, Юлі, йдем подивитися. А сюди Юлі свої вещі покажуть. Що там такого? Ні, ну вона менша, я старша, все одно ми жінки. Що тут такого, що руками взяли? Женщина. От вона хіхай висилають по адресу, Льоші, Льоші, а ти не ласі не приймай. От і все. І не будуть і тебе допікати, і не будуть казати, що мама подивилась. Чи не проблема, то я зробила... Мама, хвата, Льоші, Льоші. Оце що, це красиво хоч поскладати.
А якась там у Бельгії сама? Ну, я не пам'ятаю, яка та жінка, що так писала. Хтось висилав з Бельгії, раніше висилав. Та ні, це якась друга жінка, вона десь писала, я не могу знайти. А ти помниш жінку, що мені вислала таке, як у Юлі, длинне плаття, цвітне, теж спинка чорна. Это Людмила Васильевна, это в Подмосковье было. А Юля тянет. Нет, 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 я просто кажу, я Юле то кажу, так и длинно, так со шнели высылала, а мне с Подмосковья высылала. Ой. Два блюзона таких, как кофточки, и те, хорошая женщина. Видишь, уже нема там у него. Что дело? А что в него было там само? Ну, такой, как прыщик был внутренний. А как? Оно у него еще побалює, бачишь? А что вы, выдушили? Не, оно прорвало в него. Прорвало, а, ну и хорошо. Ай. Ой, красавець, іди сюди, я тебе погладю, бо я тебе не бачу, потерялась. Ну, може, завтра подивимось. Та, давай сьогодні. Я... А завтра, синок, ти знаєш, що я хочу сказати? Ну, просто, що я зайшла. Сьогодні тебе є отої медсестри телефон? Прозвони завтра кров здавати свіне. Це треба дзвонити витати. Ну, так, да, зайчик, мені ж сьогодні. Тікай тоді з дивана, бо грязна посилка я буду ставити. Не треба на постіль не ставити. Не треба? А на що, Юля? А, ну давайте, постіль, звісно, Юля. Уголька. Ну, постіли отут простинь чи наволочку, я буду стирати оту. Оту, так, да, я буду стирати. Оце стирається? Ну, засрала клубникой. Чи клубнику їли, чи маліну, думаю, ну йти вашу мать. Уже клубника попала. Бачу, Юля вичистила, щось там, чи їли маліну. Це посилка з Бельгії. А, ну вона легенька, да, сама? Ну, така, не знаю. Не дуже, да? А в'яса не пишуть в'яс наверху, не оставляють в'яс. Ні, вона не... Ну не показуй там адреса людські. Там а пусти там адреса людські, що ти показуєш? Все. Крутиш посилку. Там нічого там не щоб видно. Людям писали там потім. Там нічого не видно, зайчик. Ну, туди на крісло саду, ви знімаєте. Все одно їй видно, вона бачить хорошо. Їй видно. Мама любить. Та я знаю. Подивиться, потрогати. Мама взяла. Часи. Ну що ж, Оце вже нову ти одів, так? В общем, всім привіт, ребята. Женщина із Бельгії. Зараз зовуть її Ліна. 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 Ліна? Ліна, да. Вроді такої не було, Ліни. Ну, якась це друга. Це з Бельгії колись давно-давно висилала женщина. То я знаю, що там женщина збирають. Кошмарово, мороз. Усі. Так. Тряпки. Тряпки. Мама, не тряпки. Ну, вещи. Тряпки. Тряпки в тебе на столі валяються. А ти вчора казав, тряпки. О, тобі, щоб не парився. Ну, то це мені? Матеріал, я так думаю, не знаю. Цвіток, это, блистить. Може, здрасте. Що це, лівчики? Читай, читай. Так. А що, непогано? Гаврус. Подивись, подивись. За того голову синок не буде. Та ні, мама, це женське, воно блистить. Це женське, дають? Женське. З блюсками, читай. Ну там письмо є. З блюсками, так. Да. Юль, нас сніми, ти чи що? Треба вірші, так. Там звук тільки не закривай. Читай. Уважаємо Тетяна Васильівна і Самвел. Я попала на ваш канал совершенно случайно. І от уже 3 года я ваша покорна куколка. Хочу поблагодарить РГОС за ле... Что ты не можешь прочитать хорошо? Внятно читай. Подожди, поблагодарить вас за те минуты радости, которые вы дарили, и как вы спали мне... Что ж, спали? Почерк какой-то. Кошмар. Спасли. Да, и как вы спасли меня от... Якась болячка, може, була. Може, от... що совітував що-то. Жутчайшої депресії. Во. Тетяна Васильівна, ви замечательна мама. Вирошли. Спасибо. Вироїли. Виростила, мабуть. Виростили. Та ні. Ну, начитай. Ой, мабуть, хай Бог милує. Уважаємо Тетяна Васильівна Самвел, я попала на ваш канал случайно. Чисто случайно. Вже читав, і вже 3 года я ваш покорний... Куколка, куколка. Хочу поблагодарить вас за то, что за минуты радости, которые вы дарили, и вы спасли меня от жутковатой депрессии. Тетяна Васильевна, вы замечательная мама, спасибо. Вырастили 3 детей, и каждый по-своему хорош. Вот нужно поставить память, вам нужно поставить памятник при жизни. Не слушайте никого читать. Вам нужно поставить памятник при жизни. Не слушайте никого. Вы порыв, что ли? Я
я купила вам для що? Вас. Ви що то от это слово не розберу. Ви дай сюди. Позитив, позитивно. Я купила все для вас. Моложе. А я, в общем, я для от вас, наверное, моложе на 3 года. Но стареть не спешу. Да, так она пишет, та женщина. С уважением, Лилия. Стамбул, что ли? Стамбул, так это Стамбул, это получается. Из Бельгии посылка. А каже, Стамбул, это ж Турция, я думаю, Стамбул. Нет. Турция, да, столица Турции? Да, да. Стамбул и Бельгия пишет. Стамбул, Бельгия. Может, там, и там же. И роспись. И роспись, и цветочки. И все. Все. Ну, це женське. Тепер мама міряється, значить. Ну, так, примірка. Як Юля вчора міряла. Я теж дивилася і сміюся, Юля, так, і так, і так. Лівчик красивий. Давай, мама буде дивитися. Давай. Я буду показувати, зайчик. Зараз. Зараз я все покажу. Сумка. Сумочка моя. Сумка. Портмон. Ага. Красиво теж. Ух, яка красива, да. Это театр. Замша, да. Театр, зайчик. Замша. Ну, давай, мама, потихоньку. Давай, я ж буду показувати, Юля, щоб бачила. Як ти кажеш, відкриваю, заглядаю. Молнії нема? А, ні, нема. Молнії нема. Ось оце. Оце ціпочка. Воно видно не треба, воно не відкривається. Оце все. Оце як відкривається, а це ні. Це просто висить на плече. Хороше, спасибо большое. Ліля, да? Чи как... Ой, як звати, інтересно. Ліла, по-моєму. Ліла? Ліля, ну, мабуть. Ну, це отак, да, Юля? Да, да, это вот так. Красивая сумочка. Красиво. Угу. Так, бюстгальтер такой я показала. Тоже на поролончике хороший. Новый, да? Спасибо. С чеками. Конечно. Опять будут казать. Опять будут казать, тряпи, як на Юлю. Ты мерять будешь, так, и потом будешь мерять? Что это? Как-то тебе... померяю, потом пойду. Сейчас померяю. Что-то легенько. О, вот такую ткань я люблю. Самилка, вот такая я люблю, тоненькая. Вот это на лето. Вот это крем-дешин, правильно, Юль? Крем-дешин, крем-жержет. О, вот это красиво. Вот это красиво. Да. Это кофточка такая беленькая. Юбочка. Я потом примеряю. Я думаю, подійде мені. Сейчас, Самилка. Ну, хай мама показує. Ти поїде мене починаєш. Це що, футболка? Да? Кофточка. Це не футболка, така кофточка. Тоже симпатична. Видиш, як зроблено? Фасон красивий. Отут красиво. Ну, на резинки розтягнеться. Ну, я буду теж худати. Я вже гарячу їм. Я 64 кілограми. Сейчас, в данный момент. Поправились вы хорошо, ну, да, да, ну, видно, да. Заметно очень. Ну, была 53, очень. После химии так. 53 вылезла с больницы. Она сказала за 6 килограмм, чтобы я 60 важила, но я уже 64. И вот это тоже, наверное, юбка. Подожди. Нет, а что ж это, подстой, Самвел. Это не юбка, наверное. Юбка, блузка, чешок. Вроде как сюда. Юбка, вот то резинка внизу. Вот так, подожди. Це футболка. А тоже легенька. Це футболка, яка юбка. Мабуть, футболка, так. А, это футболочка, да, така. Легка-легка, очень хороша, спасибо. Тут платье. Спасибо, сейчас, Самилка, ну не спеши. Впереди, ну давай підряд буду, яка разниця. Для блёстками. Платье красиво, да. Красиво. Рукава красиво. Мені нравятся такі, що... Ну це тобі по возрасту буде платье. Да, ну правильно, я ж нічого не кажу, Самил. Я наоборот просто, щоб довгеньке мені було, за ноги. Я ж не можу одіти, як Юлечка, отаке коротке, шорти. Я б теж і шорти носила жара. Так куди? Хоч і мій возраст, були б ноги хороші. Красиво, яке, да? Ну, красиво. Я потім приміряю. Оці бретельки треба чи обрізати, чи прятати вовнутрі отець. Так. Та їх треба обрізати. Я так на його не вішаю, я так на вішаю. Ліва бачила. Да. А так воно... Я обрізаю їх. Обрізати треба, так. Правильно. Потому що одінеш, а воно вилазить сюди, не красиво. Спасибо большое, хороше все. Це щось оп'яті. О, це вже довгеньке. Це Юля мені вечірня. Тільки в тебе чорне з білим. А от, типа сарафана. Да? Саме. Ну таке плаття відкрите, да. Як у тебе, отак, відкрите, красиве. Ткань хороша, отут ткань легка. А в твоєму платі красиво, но тяжело. І точно такого ж розміру, як комбінація. Я так на руки взяла, ой, кажу, як Юля його буде важке. Ну вона вище ростом. Це хороше, легке, да? Мені подобається таке. Я таке люблю. Юлі теж, бо ж ти всі вещі хороші. Ото мене, знаєш, що не було розібрати? Юля, що то таке було, що ти складуєш удвоє? Нові. Саме, помніш, у нас з тобою не вийшло, Юліна віч. Цвітна, отако, і ні рукавів нема, ні голови. То юбка з запахом. То така юбка, да. А я думаю, знаєш, як на пляж, думаю. Мама, ти гладиш, рот не закриває. Так, щас. Я все передивлюся, ну не спіши ти. Ох ти, глянь. Чого ти впереді мене летиш? О, ще щось таке. О, так як у тебе ззаді, Юля.
отак. Раз... Помнишь, там одне платье є, тобі дарила в Чехії, та я бачила, красиво. І це хороше. Я бачу, що довгеньке. Це мені все підходить. Довгеньке по... для коліна. Моложе вас на 3 роки, но старіть не спішу. На старіть. На 3... Ну, старіть не спішу. А, вона. Поэтому вещи такі, наверное, Ліна. Ну, да. Ліна, ну, ти хорош. Там ходиш в Бельгії. Ляса Мальчик, а це що таке? Це кротовки или шарфик, наверное. Палантин. Шарф. Ой, красивый. Да, палантин, да. Да, да. Красивый, свет красивый. Красивый. Качество хорошее. Мне нравится, что оно все, Юля, мягенькое и легкое. О, теперь вот это что-то красивое. Ой, спасибо. Это вообще, что это такое со мной? Подожди. Это платье. Платье такое. О, кто же долгое. Ой, Самуэль, тільки участвую в театрах, нам є що з Юлею носити. Ага. На театр і на ресторан. Хороше. Це мале таке теж вечірнє. Мале воно не буде. Що куди? Воно длинне. Длинне це такое. На Юлю ще підійшло. Та куди воно широке, куди на Юлі? Ти що? А що, воно погане? Вона ж каже, що... Мені здорово, ну поміряєш, не знаю. Нехай стоїть. Давай далі, мама. Побачимо. Щас. Ну, все, будемо тихенько, давай. Дальше. Отаке, во, що це таке? Таке щось теж легке, легеньке. Комбінація, ні? Та ні, це плаття. Чи платі таке, да? Туніка чи що? Ну, то як туніка, да. А, от, под брючки. Да, плаття, навірно, з цієї. А, или плаття. Плаття, навірно. Навірно, плаття, да. Плаття, да. Плаття легеньке теж. Мені подобається, що воно легеньке. Легеньке і мягке. Такі я ткані люблю. Вообще. Поприміряю. О, це що, юбочка така? Юбка, да? Юля? О, це юбка. Це коротенька юбочка. Ну, побачу. Ну, все одно пристрою комусь, а так. Я не буду копити, Юля. Я, якщо мені що не, то я зразу є куди віддати. Це теж кофточка, мабуть, да? Футболка. Да. Блузочка якась. Так, футболка, да? Да. Угу. Ото чи впереді, ото як бантик чи щось, ну, як косичка. То впереді, синок. То впереді. І от це ще. Теж хороша, легка. Це трикотаж. Хороше, все нове. Спасибо, ніяке не секонд-хенд. Спасибо, Ліна, большое. Спасибо большое, вот така юбочка. Хороша теж. Да? Хороша юбочка. І не коротка. Не коротка, Юля, бачиш? Саме головне, щоб вона мені хоч отак була. Отак. Ну, тепер мірять треба. Ось все одно ногу нікуди не дінеш, Юля. Хоч куди, хоч як не крутий, а ножка така. Тепер поміряю. Як Юля ну, міряй, а що ти, як тебе, що ти начнеш? Ну, хоч ти, я буду тут міряти. Картуз. Да. А картуз. Іди на кухню, міря, я буду оттуда знімати, бо що, господи, ти. Джекі Чан. Кукла потрошитель. Кукла потрошитель. Саме красиво, глянь, кепи таке. Хорошо, от сонця закриває, хорошо. От учора, якщо б у вас були, отут би не валялися. Ви учора 35 градусів, Юля, я кукла потрошитель. Сиділа також. Вода обливає, як ото саме. Ось такий, я обливав мене хто водою. Піду попереду. Томас, ти бачиш. Раз заліла в душу. Іди на кухню. Юля, поможе мені їх на кухню. Усі, я всі не загребу. І я буду відтіль виходити, самелка поснімає. Давай, я прийду, що мені не підійде, мене є кому подарити, і ті люди теж благодарять тим людям, що висилають. Нікуди не викину, нічого не те саме. Пригодиться. Все. Це я брала свої ключі, і от. Все, да, Юлечка, пішли. Це просто для мене. То для Юлі було, це для мене. Спасибо. А для мене. А для тебе? А ти получив, синок. Да. От хай адресату прислали. Да. Ну хай, ну ладно. Ну, що ти приділа? Як ти кажеш, хай би адресату так, і слали. Так ти ж так і казав, це ти. Так хай би тобі я слали, ти пішла і получала. Ну, вони тебе знають. Ну, ти я ж твоїми словами. Твоя мама. А то мої друзі. І а то мої друзі. Ти ж не равняєш. А то мої друзі, що? Не зараз равняєш. Юля сину витягнула зразу. Я що, коротше, мамі йти проблема, тобі проще. Мама вже задрала плаття. Так, я буду виходити. Подожди, не спіши. Мама надивилась. Я буду виходити. Юля там писала, Юля з виходом, хотіла з виходом, вийшла серед стройки. Побілки, да, штукатурки вийшла. Я хотіла вийти красиво. Що там? Господи. Так, зараз буду міряти плаття. Ти лівчик уже оділа? Ні. Я в лівчику, ну ти не спіши, не заходь, я тільки розділася. Я буду сама виходити, не торопуйся. Це буде плаття чи що починати? Зараз оце шикарне плаття, повірю. Якщо здорове, можна зробити менше. Зараз усе люди роблять.